Усім привіт, мої друзі! Мене звуть Андрій Шахов, це Динамо ТВ. І у першому випуску влогу «Май Динамо» я обіцяв вам, що ми привезмо дуже багато крутих подарунків зі зборів у Туреччині. І перший з них я розіграю у цьому випуску. Перед останнім матчем на турецьких зборах проти білоруського «Бате» кияни на чолі з Міршою Луческо розписалися на клубній футболці. Саме її отримає один з вас. Насправді умови дуже прості. Ваша задача – поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та у коментарях під ним відповісти на дуже просте питання. Да, сыграешь? Да. Да. Будем на ютубе разыгрывать. А звучить воно наступним чином. Хто з гравців першої команди «Динамо Київ» найбільше разів бував у Туреччині? Пишіть свої варіанти в коментарях під цим відео, вигравайте футболку та всім удачі!